ми виграємо тим, що так, будуть у нас збитки за рахунок того, що ці люди будуть гинути. Але це будуть гинути не українці. Нам треба заощаджувати своїх людей. Гроші – ніщо. Важливі люди. Вже можна сьогодні відправити французький іноземний легіон, який має такий доволі гнучкий статус, який може вже сьогодні підсилити нашу оборону. Що отримують ветерани? Не просто шанобливе ставлення, це зрозуміло. Та? Вони повинні стати золотим кадровим резервом для заміщення посад в люстрованих правоохоронних органах. Кожна дівчина мріє вийти заміж за військового. Це мрія. Чому? Тому що це гарантовано забезпечене життя назавжди. І всі ці басні про те, що там зброя когось вбиває, ні, вона нікого не вбиває. Оця булава нікого не вб'є, доки я не вийшов нею вимахувати. Вона просто буде лежати. Так само зі зброєю. Вбиває не зброя, вбиває людина. В 2014 році я, Сергій Гайдай, придбав собі зброю і став власником зброї. І це не тому, що я чогось боявся. Хоча ми розуміємо, що таке 14-й рік. Я давно мріяв стати власником зброї, тому що в моєму світогляді є важлива річ. Я вважаю, що вільні люди і цивілізована країна – це коли громадяни можуть собі дозволити бути власниками зброї і право на самозахист. І це було моє таке, знаєте, остаточне вихід із совка. Ви в програмі пропонуємо вам стати президентом. І чому я саме так почав програму, ви зрозумієте, коли побачите мого гостя. Сьогодні в гостях в мене Георгій Учайкін. Давно я його знаю. Він є співзасновником і головою Української асоціації власників зброї. Абсолютно. І, як ми зараз з'ясували, з 2009 року веде запеклу боротьбу з ментальністю української влади за те, щоб все ж таки українці перетворилися в націю, яка має право мати зброю і має право на самозахист. Георгій Учайкін, голова наглядової ради Української асоціації власників зброї, був одним з ініціаторів її створення у 2009 році. У 2015-му ініціював петицію на сайті президента України щодо дозволу громадянам на збройний самозахист. Менш ніж за тиждень петиція набрала 36 тисяч голосів і стала першою в історії України. Друга його петиція набрала необхідну кількість голосів у 2019 році. Лобіює ухвалення закону про зброю, який би врегулював її обіг серед населення. Автор YouTube-каналу «Збройовий лобіст» про право на збройний самозахист. Я дякую тобі, що ти прийшов. Дякую за запрошення. І щоб формат програми ми зберегли, я хочу тобі запропонувати на одну годинку стати головною людиною в цій країні, президентом. І сподіваюсь, що ти не відмовишся від цієї посади. Давай зробимо таким чином. Я себе ніколи не уявляв в цьому амплуа. Чому? Тому що я звик ставити собі тільки досяжні цілі. Тому перед тим, як я візьму цю булаву, я тобі скажу так. Якщо ти не полягаєш на якихось рольових іграх, давай спробуємо. Але на одній умові. Лише на один термін, бо у мене така кількість онуків, що більше, ніж на один термін, я не погоджуюсь. Я більш того скажу. Я за максимально короткий термін. І в мене в програмі він 1 година. А через годину ми повернемо тебе. Добре, хай лежить поруч. Ну що, з чого розпочнемо? Ми почнемо з того, що я скажу нашим глядачам, щоб вони підписувалися на наш канал, бо у нас цікаво. Більш того, писали в коментарях, що вони думають з приводу нашої бесіди з гостем. А ми почнемо з війни. Я вважаю, що коли я теж був одним із, мені здається, таких, знаєш, активістів, які витрачали свій час на пропаганду озброєного суспільства, мені постійно казали, ви знаєте, вас дуже мало. У вас невеличка кількість відсотків, які цього хочуть. Більшість людей не хочуть мати зброю, вважають, що це справа держави, поліції, всіх інших. Мені здається, з 2014 року сильно думки почали мінятися, а от з 22-го року, я думаю, що більшість українців вважають, що Озброєна нація – це вільна нація. Озброєна нація – це нація, яка може за себе постояти. Ти на посаді президента, які б дії, стосовно, знаючи все це, які б твої дії були на посаді? Давай розпочнемо спочатку. Насамперед, я б запровадив доктрину тотальної громадської безпеки. Це все дуже просто. Треба внормувати в законний спосіб право громадян володіти всім спектром стрілецької зброї, починаючи від короткоствольної, нерізної, звичайних пістолетів, закінчуючи довгоствольною. Це обов'язково. Тобто кожна притомна людина, яка досягла визначеного законом віку, має право володіти такою зброєю і, головне, носити її з метою самозахисту. Але це, скажімо так, законодавча ініціатива, але це все треба реалізувати на практиці. Тому доктрина тотальної громадської безпеки мають на меті, щоб в кожній громаді щонайменше був хоча б один тир, де люди могли вправно навчатися, поводитися зі своїми пістолетами і знати, як їх застосовувати для самозахисту. В кожній громаді має бути обов'язково стрільбище або стрілецький комплекс, де люди могли б навчатися поводитися з довгоствольною зброєю, гладкоствольною і нарізною не з метою полювання, а з метою захисту своєї оселі від незаконних інтервенцій. Так само в кожній громаді мають бути створені умови для розташування і якісної підготовки саме цієї громади ТРО. Тобто всі чоловіки, всі жінки, але виключно на добровільних засадах, повинні отримати можливість навчитися поводитись з армійською стрілецькою зброєю, вивчити ази стрілецького бою, піхотного бою, навчитися рити окопи, розібратися зі зв'язком, з топографією. І от саме таким людям, я вважаю, і я б зробив так, можна було б довірити, зберігати їх автоматичну зброю разом з БК, разом з бронежилетами і з усім, що необхідно, включно з засобами зв'язку, в себе вдома, для того, щоб вони могли в будь-який момент стати на захист своєї громади. Це абсолютно однозначно. Я вважаю, що це дуже суттєво зміцнило в цілому порядок в будь-якій громаді. Якщо це буде запроваджено, а за моєї каденції це буде запроваджено в усіх громадах, ефект буде миттєвий. Якщо розшифровувати далі концепцію громадської безпеки, то тоді треба перейти до запровадження інституту шерифів. Це дуже цікаво, дивись. Я не просто є власником зброї і апологетом, амбасадором, як завгодно називаю, активістом того, щоб у нас дійсно був прийнятий нарешті закон. Ми про це ще поговоримо. Я ще фанат місцевого самоврядування, якого, я вважаю, в Україні справжнього немає. Поки. Є імітація. Але я вважаю, от у мене, знаєш, є особиста програма перемоги. Пане президенте, у мене є особиста програма. Ми розглянемо обов'язково. Так, 4 пункти є. Тотальне скорочення державного апарату, можливість, щоб туди приходили тільки люди, які пройшли фронт, ізраїльський такий варіант, реформи в армії, технологічні реформи, остаточне прощання з радянською військовою школою. Воювати не людьми, воювати озброєнням, технологіями, стратегіями. Економіка на військові рейки. Геть Менцева. Прибрати. Геть Менцева. Геть. І четверте, передати максимум влади місцевому самоврядуванню. І ти зараз сказав мені дуже важливу річ. І якщо там це ізраїльський варіант з елітою, то те, що стосується громад, це така швейцарізація по Учайкіну. Як в Швейцарії. Більш того, не просто вчитися рити окопи, а мені здається, що кожна громада поступово повинна хизуватися перед другою, оскільки класно вони вже облаштували лінію оборони своєї території. Вони повинні взаємодіяти. Тобто ми маємо повернути класичне трактування терміну територіальна оборона. Тобто це ті, хто знаходиться на своїй території. Ті, хто візуально може навіть побачити чужинця. яких інакше не буде. І ось вони просто побудують поміж собою взаємодію. Це абсолютно нормально. Це буде частиною нової системи територіальної оборони. Вони всі повинні знати, як автономно виконувати свої завдання, незалежно від того, чи встигне розгорнутися армія в той момент. Це абсолютно однозначно. І важливим моментом взагалі формування от такого територіального громадського підходу є шерифи. Я хочу тобі задати питання, яким нас цькували постійно такі, знаєш, люди з радянським менталітетом. Ви хочете, щоб кожен українець, українка мали зброю вдома, при собі. Так вони ж всі один одного перестріляють. Нап'ються, не знаю, сварка. Це не можна. Будуть всякі приходити, ото, знаєш, як в школу приходити, там оце. От як би ти відповів? Я розумію, що ми з тобою особисто це робили раз 200, відповідали. Але нашим глядачам скажи, будь ласка, яка відповідь на це питання? Ну, відповідь всі повинні мати право. А хто не хоче скористатися, той скористується. Хто не схоче, той не скористується. Але в будь-якому випадку на нього будуть розповсюджуватись озброєні гарантії його друзів і сусідів, а можливо членів родини. І всі ці басні про те, що там зброя когось буває, ні, вона нікого не буває. Оця булава нікого не вб'є, доки я не вирішу нею вимахувати. Вона просто буде лежати. Так само зі зброєю. Вбиває не зброя, вбиває людина. Коли людина вирішить вчинити злочин, вона буде вантажівкою давити людей і все. Або топором. Або сокирою, або ножем, який є інструментом номер один. Ти чомусь постійно не хочеш дослухати, що я думаю про шерифів? Я перейду, бо шерифи для нас дуже важливе питання, бо це важлива частина місцевого самоврядування. Це частина складової громадської безпеки. Да. Я можу пояснити, чому. Ми переходимо до шерифів. І так, концепція шерифів. Концепція в принципі запозичена частково зі Сполучених Штатів. Чому? Тому що це має бути виборна посада. Поясню чому. От я хотів би знати, хто у нас опікується в моїй громаді безпекою. Ну, чому? Тому що якщо присилають когось там невідомого з Міністерства внутрішніх справ, я його не знаю. Я з ним не вчився в школі. І він від тебе не залежить. І це перше. По-друге, я хочу знати, хто його дружина, які харчі вона купує йому. Я хочу знати, де вчаться його діти. Я хочу обрати цю людину, тому маємо запровадити от такий інститут обрання шерифів з правом, звісно, відкликання. Саме ці люди мають бути обрані з тих, хто вже зголосився до територіальної оборони, чому до них найвищий рівень довіри. Вони підзвітні громаді, вони працюють на громаду, вони під себе формують штат, вони живуть там, вони все бачать і всі бачать їх. І я майже певен, що от така команда дуже швидко зачистить всі нелегальні гральні заклади, наркопритони і все те, що поза законом, що зараз тупо просто кришується. І приструнить кримінальні різні, які, знаєш, так. Тобто, про прояви деяких членів громади. Згоден. Плюс ми гарантовано розуміємо, що ці люди, як не комбатанти, не будуть переходити на бік ворога. А чи що стануть складовою оборони своєї громади, а в найгіршому випадку будуть створювати партизанські загони. І от на це треба розраховувати, бо іншого шляху, який став би підґрунтям до реформи взагалі правоохоронних органів, я не бачу. Важливою частиною складової, пане президенте, вашої концепції є ще така. Це як я людина з інформаційного поля кажу. Все, що повинна знати розвідка ворога, що кожна українська громада має зброю, шерифа, лінії оборони, і що їм окупація дасться великою кров'ю. Це відбудеться автоматично. Так. Автоматично. Далі. Я ж трошки готувався широкими мазками розповісти про те, що буде реалізовано. Так. Треба переходити до армії. Тепер ми переходимо безпосередньо до армії. І я згоден, що вона має бути технологічною, але перше, що ми маємо виправити, ми маємо запровадити 100% рекрутинг. Те, що зараз відбувається, йде в повний дисонанс з тим, що ми бачили з тобою на початку 22-го року, коли стояли черги під військкоматами. Ми втратили цей момент, втратили довіру громадян, і сьогодні це все перетворилося на жахливі речі. Значить, це помилка, яка була допущена нашими попередниками і доведеться виправляти. Тим більше, що ми сьогодні вже бачимо дуже вдалі приклади, як реалізовується рекрутинг. Наприклад, абсолютно, я вважаю, може бути поширений досвід 3-ї окремої штурмової бригади АЗОВ. Чудово. Я спілкувався з старшим лейтенантом Іллєнко тут за цим столом, і у них теж є свій рекрутинг. Я знаю про рекрутинг «Свободи», я знаю про рекрутинг «Хартії», я знаю про рекрутинг «Азова», я знаю про весь рекрутинг, я вивчаю це. Я бачу їх реклами, і мені вони подобаються. Вони всі мені подобаються, і це такий підхід має бути застосований. Чому? Тому що, за великим рахунком, армія – це робота. Треба, щоб ця робота була, виконувалась підготовленими, навченими і, головне, дуже добре мотивованими, як фінансово, так і соціально, людьми. Тільки в тому випадку ми можемо розраховувати, що наша армія буде реформована по-справжньому. А технічні особливості воювати не людьми, а технікою, технологіями, це зрозуміло. Але насамперед це ставлення до військового. Має бути так, як в Сполучених Штатах. Я дуже добре вивчався і спілкувався і в Штатах, і зі своїми друзями, які служили в американській армії. Кожна дівчина мріє вийти заміж за військового. Це мрія. Чому? Тому що це гарантовано забезпечене життя назавжди. І якщо, не дай Боже, щось станеться з цією людиною, то і вона, і діти пожиттєво будуть забезпечені. Там такі гарантії з боку держави, що всі сприймаються просто як роботу. Пане президенте, хочу уточнити. Перше, щоб ми підсумували, перше, рекрутинг – це добровільне залучення до Збройних сил, сил оборони людей, чоловіків і жінок, які, по-перше, хочуть воювати, по-друге, добре отримують фінансове забезпечення під час служби, але основне – гарантований соціальний пакет при будь-яких обставинах – поранення, на жаль, загибель і їх рідних. Ми поговоримо про це окремо, коли будемо говорити про ветеранів. Там буде ця тема розкриватися трошки більше. А зараз ми маємо поговорити взагалі про армію, про ту війну, яку відбувається. От дивись, ми з тобою бачили про те, що Макрон зазіхав на те, що він хоче втручатися в безпекове середовище в Чорноморському басейні. Ми знали про те. Він казав... Знаєш, Макрон так багато міняв свою позицію. Нічого. Останнє, що я бачив, він начебто обіцяв нам прислати сюди військових. Я досі в це не вірю. Я нагадаю, не хвилююся. Я нагадаю про те, що він колись мріяв сюди заслати в Одесу Збройні сили Франції. І можна не затягувати, вже можна сьогодні відправити французький іноземний легіон, який має такий доволі гнучкий статус, який може вже сьогодні підсилити нашу оборону. До речі, хочу нагадати, що саме зараз командиром французького іноземного легіону є етнічний українець Кирило Ющенко. Яке цікаве прізвище у людей. Так, цікаве прізвище, і це вже могло б працювати. В цілому треба змінювати підхід, я поясню чому. Дивись, нам треба використовувати навіть діяльність приватних військових компаній. Зараз поясню, як і в який спосіб. В світі існує достатня кількість дуже потужних приватних військових компаній. Це професіонали, це найманці, які працюють за гроші. Давай візьмемо, до прикладу, Академія. Це колишній Blackwater. Ну, так всі знають. Blackwater, пам'ятаю, вони змінили назву після певного інциденту в Іракі, але менше з тим. Давай будемо казати Blackwater. Це профі з надзвичайною репутацією, зі своєю технікою, зі своєю озброєнням. Скажи мені, будь ласка, а чому ми не можемо залучити їх до виконання бойових дій? Це абсолютно нормально. Більше того, ми можемо запропонувати урядам тих країн, в юрисдикції яких знаходяться ці приватні військові компанії, фінансувати їх діяльність. Чому? Тому що це повернення щонайменше податків. Пане президенте, мені важко з вами розмовляти, дискутувати, тому що мені здається, що у нас дуже однакові погляди. Тоді я розширю трошки ваші погляди. Скажу, що ми в такому випадку виграємо двічі. По-перше, ми суттєво можемо перекласти витрати на професіоналів, а по-друге, ми виграємо тим, що Так, будуть у нас збитки за рахунок того, що ці люди будуть гинути. Але це будуть гинути не українці. Нам треба заощаджувати своїх людей. Гроші – ніщо. Важливі люди. Тому треба шукати варіанти фінансового рішення для того, щоб їх залучити. І в цілому тут концепція така. От подивись, ми, якщо згадали вже про Макрона. Він ж розповідав, що готовий розгорнути ядерну парасольку над Європою. Правильно? Він же сказав, що там Франція може прикрити всю Європу. Перепрошую, а чим зараз займаються Збройні Сили України? Тим самим. Вони захищають Європу. Абсолютно. Так чому б в тих бюджетних витратах, які фактично доходять до 2% ВВП країн-членів НАТО, не передбачити витрати на утримання Збройних Сил України? Одним із попередніх президентів за цим столом був економіст Новак, і він запровадив таку пропозицію, яку б він на посаді президента запропонував лідерам Євросоюзу. Якщо б визнали, що Україна зараз реально захищає від тих загроз, яким є Російська Федерація, то все, що він би запропонував, ми витрачати 10% свого потенціалу військового на нас. А нам би це дало оці самі можливості. Це співпадає з тим, що я зараз чую від вас, пане президенте. Я подумаю, як залучити його до нашої команди. Хрест. Його можна знайти на відео, на нашому каналі. А нашим глядачам я хочу сказати, ми розмовляємо тут з президентом про зброю. І для мене це важлива розмова. Підписуйтесь, пишіть свої коментарі. А головне, долучайтесь до нашого збору. Тому що важливою зброєю на фронті зараз є дрони. І ми збираємо на ці дрони для нашого підшефного підрозділу. Вже купили достатньо... Не так. Ми купили першу партію Мавіків, вони дуже дорогі, але ми розраховуємо ще й на вас, будемо показувати вам відео, ви подивитесь наш ролик. І завдяки вам наші хлопці мають чим воювати на фронті. Дякую вам. Слава ЗСУ, смерть окупантам. Спалимо їх разом. Перші результати нашого збору на тепловізійні «Мавіки» для спецпідрозділу 27-ї бригади Національної гвардії України. Тиждень тому всього лише ми говорили про те, що вже зібрано на 3 дрони, то станом на сьогодні вже зібрано на 5, і ці всі 5 поїхали на схід робити свою роботу. Коли ми починали збір, ми казали вам, що хлопці будуть нам надсилати відео, як вони палять ворожу техніку і російських окупантів. Зараз ось на цих ексклюзивних кадрах ви бачите дуже незвичну операцію зі знищення ворожого бойового катера, причому на повному ходу. Бачите? Влучно, гучно і яскраво. І це також результат вашої допомоги. В нас є план. Зберемо 5 мільйонів і забезпечимо наших хлопців 25 мавіками 3Т. Воюємо розумно, технологічно. Розуміємо, що в 21 столітті потрібно воювати технологіями, а не людьми. Саме за ваші донати наші бійці нищать техніку окупантів. Придбані і передані на фронт тепловізійні дрони «Мавік» допомагають нашим бомберам виявляти ворога навіть в найтемніший час доби. Донатьте на технології, бо це найефективніше вкладення зараз кожної вашої гривні. Ми дякуємо за кожен ваш донат, незалежно від суми, адже кожен з вас допомагає знищувати наших ворогів ніч за ніччю, аби день за днем ми мали можливість підтримувати наших військових. Кожен ваш донат важливий. Слава нашим воїнам, смерть ворогам, палимо їх разом. Ми продовжуємо. Що я хотів сказати? От ці всі пропозиції, які от вже будуть реалізовані мною, вони лунали до цього в 2019 році. Особисто я членами нашої команди приходив в штаб пана Зеленського у 2019 році і робив всі такі пропозиції по територіальній обороні, і багато з яких можна було б втілити. І сиділи переді мною, я не буду називати прізвища всіх тих, кого ви іноді бачите в стінах Верховної Ради і в президії. І на превеликий жаль, майже нічого з цього навіть не спробували втілити, а те, що спробували, виглядає дуже спотворено. Тому доведеться реалізовувати мені. Далі. Тепер давай поговоримо про те, що у нас називається економікою. Бо у нас, знаєш, є такі вислови: переведемо економіку на військові рейки. А що за цим? Пан президенте, зараз точно про це поговоримо. Я тільки додам, як соціальний психолог. В чому проблема? Тому що на вас не зреагували тоді, коли ви радили все це. Я довго про це думав. Я скажу так. На жаль, в української влади є така річ, яка їх дуже сильно підводить. Вони не довіряють українцям. Вони хочуть, щоб їм українці довіряли, за них голосували, виконували ті закони, які вони інколи приймають. Але вони не довіряють українцям, і це так несправедливо, тому що скільки я живу в Україні, я кожен раз дивуюся, наскільки українці заслуговують довіри. Коли приходить злочинна влада, вони не бояться вийти на Майдан і її скинути. А це ж велика мужність. Коли приходить ворог, вони беруть зброю в кедах, без оснащення бронежилетів, ідуть захищати свою країну. Коли приходить велика армія в 22-му році нас завойовувати, вони стріляють, вони захищають, навіть коли сама влада не дуже готова до цього. І після цього їй не довіряють мати зброю, не довіряють, скажімо так, мати права і свободи. Оце проблема. Я сподіваюся, що ви той президент, який довіряє своїм громадянам. Ми не можемо відмотати плівку назад. Ми не можемо змінити минуле. Я б за бажання почав змінювати ще з Будапештського меморандуму. І ніколи б не віддав ядерний статус країни, чого б це мені не вартувало. Ну, так же сталося. Тому маємо рухатись вперед і намагатися не робити таких помилок. Нагадую, економіка. Ми переходимо. От обов'язково були б залучені найпотужніші інвестиції для функціонування саме військово-промислового комплексу. Чому це важливо? Тому що коли ми кажемо про те, що інвесторами мають виступити американські, французькі, німецькі, англійські, приватні компанії, можливо, і державні, ми кажемо про те, що їм доведеться щось будувати. Коли вони будують, це нам з тобою зрозуміло, що це і бетон, і цегла, і метал, і запускають… Причому зарито під землю. Да. Тобто це дає можливість функціонувати всім галузям абсолютно. Я вже не кажу про створення робочих місць. Не треба цього боятися. В світі існує достатня кількість міжнародних серйозних страхових компаній, які готові страхувати ці ризики. Андеррайтинг буде трошки складніше. Тобто відсоток, який будуть платити за ці ризики, буде трошки більше, ніж, скажімо, за каско. Але воно того вартує. Більше того, коли створюється ось такий синдикат, то суспільними зусиллями можна побудувати формулу і повернути ленд-ліз. Для чого? Щоб коло місць розташування цих виробничих потужностей була належна кількість протиповітряної оборони. І що завгодно зробити, але знайти зацікавлені сторони, які і розташували виробництво, які тут дають держзамовлення, створюють робочі місця. Повір мені, що патріоти можна було б спробувати поставити біля кожної. Пане президенте, ви в курсі, що ленд-ліз, якого ми так очікували, якому раділи, коли в Конгресі, мені здається, прийняли, підписали статичний закон, так і не був запущений американським керівництвом, і досі частина республіканців, яка не відноситься до підтримки Трампа, у них там республіканська партія діляться на тих, хто забув за Нікі Хейлі, вони досі пропонують новий варіант ленд-лізу, який стосується того, що на їх складах американських величезна кількість зброї, які вони за цей рік повинні ліквідувати. Вони зв'язалися з нашими спеціалістами і точно знають, що б українці з задоволенням ліквідували у себе на фронті. І от зараз вони хочуть якось достучатися і до керівництва, і до українського народу, щоб він вимагав цього від керівництва, і до американського керівництва, щоб все ж таки цей ленд-ліз запрацював саме таким чином. Причому тут взагалі йде про, справжній ленд-ліз – це як кредит, А тут може бути безоплатна основа, тому що їм все одно витрачати на ліквідацію треба всього. Тобто, мені здається, що існують декілька шляхів вирішення цієї ситуації. Цікаво. Ну, наприклад, дивись, я очолюю профільну асоціацію, очолював до того, як став президентом, профільну асоціацію власників зброї. У нас є певні контакти з профільною асоціацією Сполучених Штатів Америки. Ну, я просто розкрию трошки. Народна дипломатія. Наприклад, Дональд Трамп є пожиттєвим членом National Rifle Association. Я думаю, далі не треба будувати місточки для того, щоб поговорити і вирішувати питання. Як, врешті, не тільки він з президентів був президентом, хто є членом НРА. Це не питання. Тут треба розглядати позицію в цілому. Ленд-ліз – це один з інструментів, який дозволить захистити не тільки наше небо, а ще й те виробництво, яке нам потрібно. Чому? Тому що ми маємо необхідність виробляти абсолютно все. Від патронних заводів, яких у нас не існує. Ми маємо виробляти снаряди, артилерію, ми маємо виробляти всю військову техніку, ракети, дрони, і це все має бути в належній кількості, щоб з часом ми могли ще це і продавати, і забезпечувати повністю потреби нашого війська. Але не треба забувати в цілому про економіку. От ще один дуже показовий приклад. Дивись, ми звикли торгувати сировиною. Наприклад, українське збіжжя, які скандали були, коли розсипали його просто на кордоні. Ми не будемо розбирати, чому так робили наші сусіди, ми просто скажемо про те, що це неправильний підхід. Треба відходити від торговлі сировиною. Треба створювати продукти додатковою вартістю. Чому? Тому що якщо б цю сировину переробили, скажімо, на борошно, макарони, печиво, їх можна було б розфасувати, зберігати, транспортувати не в залізничний спосіб, а фурами. Це частково забезпечило і нашу внутрішню продуктову харчову безпеку. Це просто підхід. Не можна торгувати сировиною. Це абсолютно неправильно. І взагалі ми маємо намагатися створити у нас в країні потужний виробничий майданчик в цілому, який міг би стати альтернативою китайському ринку для Європи. Нам нічого не заважає це зробити. Логістично ми розташовані набагато зручніше. Треба залучати інвестиції і робити все те ж саме, що роблять в Китаї, тільки роблять в Україні. В чому проблема? Я не бачу проблем. Можна, звісно, поговорити про податкову, це ми поговоримо подальше. Ми поговоримо про це обов'язково. Але в цілому це і має бути метою. У нас достатньо розумних людей, талановитих людей. У нас найкраще, я вважаю, розробники в світі. У нас, вибачте, будь ласка, проєктувалися ракети в Дніпропетровській, які запускали москалів в космос. Не втратили ми цих інженерів? Значить, ми про це теж поговоримо, як їх повернути. Тому питання в тому, що треба створювати країну надможливості. Просто надможливості, де можна було б себе реалізувати. І тоді ми побачимо, як сюди підтягнеться бізнес. Наше завдання – створити для них умови. Але оця ідея з виробничим майданчиком не бути вторинним додатком сировиною і корисними копалинами, які будуть вивозити, а населення буде тільки обслуговувати. Ні, такий шлях нам не підходить. Ми маємо виробляти тут продукцію, яка буде конкурентоздатною і буде забезпечити щонайменше європейський ринок. І в принципі, от в цей момент ми маємо прийти до економічної складової. А це не складне питання, поясню чому. Його мають вирішувати фахові люди. Тобто треба залучати фахівців, які мають певні ідеї, досвід, а головне, знаєш, репутацію. Тобто якщо людина перед тим мала погану репутацію, то ми будемо очікувати, що вона такою і залишиться. Тобто цих фахівців треба підбирати. Моя особиста точка зору, що всі ті, хто скомпрометували себе, мають бути виконуті, це перше. І податки в країні мають бути низькими, але за однією умовою. Їх мають платити всі, без винятку. І це нова соціальна угода. Ця домовленість, яка має бути в суспільстві. Так, податки низькі, але платять всі. Я знаю, як це зробити. Якось попередній президент сказав фразу, я не знаю, де він її взяв, мені здається, десь йому почув, йому сподобалося, але він цього не зробив. Податково без податківців. Вони не потрібні. Сьогодні автоматично податки можуть, щоб платили всі, забирати транзакційно. Так, є транзакція, автоматично знімається маленький податок, але якщо це все акумулювати, це величезне автоматичне наповнення бюджету, це повинна робити банківська система. Все одно вже технологічно кількість кешу зменшується само по собі. Ми все більше і більше користуємося цифровими електронними системами оплати. Між собою, де завгодно. Навіть бабуся інколи в переході може дозволити себе через телефон отримати від тебе декілька гривень. І там є податок. Податківців більше не потрібно мати. Хай йдуть в армію. Бо це в основному чоловіки. Ми говорили про армію. Нам потрібна мотивована, так, підготовлена армія. Тому як покарання... Ні, не як покарання. Як мотивація. Дивись, ми взагалі маємо про це поговорити окремо. Про штат тих людей, які обслуговують країну, це взагалі окрема розмова. Ми просто виходимо на те, що треба створювати умови, щоб тут щось відбувалося. Чому? Тому що нам потрібно повернути наших вимушених біженців. А для цього ми маємо створити таку кількість високооплачуваних робочих місць, щоб вони побачили, що тут вони будуть заробляти. Друге, ми маємо їм гарантувати, що правила гри будуть змінені. І буде та сама справедливість, якої бракувало їм, коли вони тікали. Ми маємо гарантувати їм безпеку, належну освіту і належну медицину для їх діточок. Бо дуже часто мотивацією біженців є доля діточок. Дорослі люди дивляться на це, що відбувається, і сумують, що вони можуть в старості тільки спостерігати за тим, як руйнується їх країна. А їх треба повертати, але повернути їх примусово не вдасться. Тільки гарантіями те, що у їх дітей буде можливість і кар'єри, і буде ота справедливість, якої сьогодні не існує. От заради цього треба робити. І тоді поїдуть не тільки вони, а поїде ще дуже багато талановитих людей. Не можу не погодитись, і як політтехнолог не можу не включитись. Ми тут згадували Трампа. Так. Я згадував його гасло «Зробимо Америку великою». «Make America Great Again». Так, великою. Мені вдруг сподобалося слово, пане президент, яке я відчув. Надможливості. Мені здається, гасло вашої компанії повинно «Зробимо Україною країну надможливості». Так, і саме це поверне до нас тих, хто поїхав, і навіть інших авантюристів, да? Які би хотіли жити у нас, як колись їхали європейці в Америку, розуміючи, що там є країна надможливості. У країни має бути мета. Якщо мети немає, то тоді вона розпорошується. Важливий момент. Обов'язково, про який варто поговорити. У нас крізь пекло війни проходять сотні тисяч людей. Ми маємо поговорити про ветеранів. Що отримують ветерани за мого президентства? Ну, не просто шанобливе ставлення, це зрозуміло. Да? Вони повинні стати золотим кадровим резервом для заміщення посад в люстрованих правоохоронних органах. Вони повинні отримати преференції на заміщення вакантних посад як в держорганах влади, так і в бізнесі. А в тому числі в органах правопорядку, які тепер вже будуть відноситися до місцевих громад. Саме серед цих людей оптимально обирати тих шерифів. І помічників. І місцеву поліцію. Абсолютно. Тобто ми рухаємося в цьому напрямку. Більше того. Кожен з них повинен отримати грант від держави на отримання магістерської освіти. Якщо юридичної. Неважливо. Він показує пальцем, де. Це працює так. Він показує пальцем, де йому дається грант. Якщо він не хоче реалізувати це все, він може віддати цей грант своїм дітям. І діти реалізують себе. Далі. Кажу, тому що займаюся цим питанням вже дуже давно. Вони повинні отримати довічне медичне обстеження і реабілітацію. І покриватимуть це все міжнародні фонди, з якими вже побудовані певні стосунки пожиттєво. Це дуже схоже на те, що на соціальний пакет, який дається у французькому легіоні. Не тільки. Через 5 років їх служба. В усіх притомних країнах це стандартний пакет захисту для ветеранів. І так само це працює і в Сполучених Штатах. Тобто ми маємо розуміти, що питома вага цих людей до тих людей, які залишились в Україні, буде дуже велика. Тому от такі заходи вкрай необхідні. І ще один важливий момент. Десь від 3 до 5% наших хлопців захочуть продовжувати і далі боротися зі злом і воювати. Для цього існує дуже багато гарячих точок по всьому світу, де буде потрібна допомога справжніх фахівців. Я обов'язково пролобіюю ухвалення закону про створення приватних військових компаній. Вже українських. Вітчизняних. Вже українських. Так. Угу. Чим вітчизняні, взагалі приватні військові компанії відрізняються від, скажімо, від охоронних? Вони не мають права працювати на території країни, в якій вони розташовані юридично. Вони можуть тільки по завданню уряду виконувати певні бойові задачі. Відповідно, хлопці зможуть спокійно за гідні гроші працювати в інших країнах світу, доки вони не зрозуміють, що їм час повертатися до мирного життя. І це буде найкращий варіант, коли ми надамо можливість адаптуватися, реалізуватися або реабілітуватися в такий спосіб абсолютно всім. Оце важливо. Я згадав, що я в цій програмі ще не зробив. Звичайно, я закликаю наших глядачів підписуватися на ProUA, дивитися нашу програму, там тиснути на все, донатити на дрони. Але у сьогоднішнього мого гостя є свій YouTube-канал. Він називається «Збройовий лобіст». «Збройовий лобіст». Дуже цікавий. Я навіть був в гостях в етері цього каналу. Ви знайдете посилання на нього в нашому описі. Підписуйтесь, бо у пана Георгія завжди цікаві теми і болючі для нашого суспільства і важливі. Ну, тепер ми поставимо не крапку, а закладемо фундамент для майбутніх поколінь, які прийдуть після нас. Це Конституція. В цій Конституції оновленій, вона в будь-якому випадку. А можна уточнити? Я б взагалі сказав не оновленій. По-справжньому нам треба нова. В новій, оновленій. Тобто ми, да. Ця процедура, чи конституанти, чи Конституційна асамблея, це вже подробиці. Там обов'язково буде своя українська друга поправка, яка гарантуватиме нам, перш за все, право на володіння зброєю з метою захисту власного життя, власного майна, власної країни, а також буде запобіжником від узурпації влади. І це буде зроблено обов'язково для того, щоб громадяни України знали, що чиновники – це найняті люди, а господарі цієї країни – це громадяни України. В мене останнє запитання, але воно майже, вже я отримав відповідь на нього. Я хотів нагадати нашим глядачам, що в конституційних документах Сполучених Штатів Америки, їх там 3, біля правах, Декларація Незалежності і сама Конституція, от в Декларації Незалежності є пункт, який в народі називається «Право на повстання». Я не можу його точно зараз по пам'яті відтворити, але там навіть не право, а обов'язок громадян, які вичерпали всі можливості змінити злочинну владу, яка підозрюється в узурпуванні влади, тоді вони зобов'язані це зробити зі зброєю в руках. Але зазвичай до цього не доходить. Чому? Тому що друга поправка є зброя. Да, є зброя, і тому влада завжди відчуває, що це може відбутися. Тому існує певний паритет. От саме такий паритет я роблю. Дивна ситуація з українцями, тому що ми не маємо такого права в Конституції. Не заклали його, але ми багато років, багато разів їм користуємося, виходячи на майдани, воюючи силовиками, які захищають інколи злочинну владу. Причому майдани є великі. Це і на граніті студенти ще під час Радянського Союзу, і 4-й рік, і 14-й. А є невеличкі майдани, мовний, податкової, фопівці. А є електоральний майдан, коли ми використовуємо своє право змінити владу. Я думаю, що українці заслужили свою історію мати таке право і обов'язок в Конституції. Я думаю, що у нас зараз ідеальний час, який ми використали. Я дуже дякую, Георгію, тобі за те, що ти був гостем. Мені особисто було цікаво. І я не знаю, як наші глядачі, а я проголосував за такого президента. Дякую тобі. Забираю від тебе. Можеш повертатися до онуків, до цивільного життя. Я зараз цим займуся. Але ніхто з нас, не з тебе, не з мене, не знімає обов'язки активних громадян, якими ми і є по життю.